Так, всем привет. Всем привет. Привет. Буря, нельзя. Значит, что у нас? Приїхали серйозні люди, розудіті всі. Якщо ви помните, вони вже приїжджали. І це вони вже приїжджають до мене третій раз по третю свиноматку. А як ти задом чи передом? Ну давай пробуємо. Сейчас попробуем. Сегодня морозе, вчера был дождь. И вот, ну сегодня минус 2 у нас. Ну земля еще мягкова. И заедет, или не заедет. И трапик сейчас подготовлю заодно. Сейчас трапик пронесу. Боря, иди сюда. Подожди, тут надо сначала подготовить. Да, подготовить, якийсь ремень взять, да, Юр? Да, вот и будет жилье тут. Временно. И помимо того... На улице мороз, чтобы не мерзло. Да. Меньше стресса. И помимо того, они сейчас у меня возьмут свиноматку и поедут, что вы будете брать? Так, может, будем брать, может, не подивимся. БК еще возьмут. Маленького бичка, 4 месяца. Вони держать і коров, і биків, і свиней. Оце вони брали, від якого ви Юр брали? Від Нюркина? Нюркину тоді. Сестру Тюльпанши Безим'яна. І зараз беруть у Барашкину. Розкажіть, що у вас ті свиноматки? Що з ними? Нормального короси шикарні. Просто замечательні. Ну, ромашки ж у нас був, що не загулювала, поки місць Юлія Максим. А, теж така проблема, як і в тюльпанші була. Така сама Юля і Максим допомогли препаратом, все, зірвалося і покрило. А Нюрка, з Нюркою взагалі проблем нема. І Нюрка, і вони ще хочуть з Нюркою оці маленькі, що є, як підростуть, теж заберуть свиноматку, це вже буде четверта. Ну, бачите, беруть люди, не хочуть своїх свиноматок. Ну, я кажу, ще візьмете раз від Нюрки. Більш не продам. І більш не продам, своїх розводьте, бо... Та їй там тепло буде, так? Ну просто тепло, той раз вже нас ругали, що холодно. Живодьори. Бачите, ви писали, що холодно, а тепер в теплі буде. Прям мордочка буде біля мішка там на сидінні. А де ти трапик підняв собі? Ось. Я все, Юра, думаю, ремінь який буде стіляти. Так, по-любому, мабуть. Так же! Юрко, закупив уже такі пліти трьохметрові, щільові, зарання, і буде робити такий точно сарай, але більший. Тоже длинніший трохи. А так, ширина все таке саме на 4 входи, а в мене на 3, а він на 4 буде робити, і все те саме буде. Повторюсь, навозну яму таку ж, так? Да, метр 50 на 16 буде. Ось, під'їхала машина, приміру. Да, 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 да. І качає. І так у мене на кожну дверку, в кожній цих, це і з тієї сторони, щоб двір не заїжджав. І вікно, бачите, в мене відкрите, бо там жарко. Як сильний мороз, то я вікно чуть-чуть приоткриваю, 15-10. А витяжки відкриті ще? Витяжки всі приоткриті, так. Ти що, і там сухо, тепло, хорошо. А, ось же ж, дивіться, друзі.
Ось посторонні люди. Кажуть, запаха взагалі нема. Зараз я відкриваю, може буде запах. А ремінь? Воняє? А ну? Да, я зайду туди. Куди? Вона в ту. Вони ж в ту клітку, так? Ні, ще не треба. Є запах? Нема. Запаха взагалі нема. Ну, скажи людям, як постороння людина. Та взагалі на селях немає, на бетонному полі взагалі. На бетонному вон є, на дерев'яному є, а тут немає, є, Юр. Ні, ну чути сині, ну так як у нас, допустим, на бетоні, де вони стоять. Ні, ну тут ніхто запах естественний є. А так як у нас, ну, у нас сичі немає. І бачите, паутинки які. Все сухе. Паутина суха. Ось там вже, бачите, паутина ця. Ми дві пили. Тобто сухо, тепло. Ось дві. Да, дві, і та рядом. А он збоку, ззаді. Через 5 днів. Не спіши, не спіши. Не спіши. Хай покакай, не спіши. Да. Ви ще в машині накакаєте. Вона кака полюбить. Та ні, якщо вона зараз викакається, то не буде в машині. Ну, длинна хороша, да? Да. І тепер на гнить почесай. Спокійно вирішуємо. 4, 5, 6, 7, а ми є кошти. Тут 8, він такий. Що наші будуть?
Та ми ще там. Та все, вона вже зробила. Тут 7, а там 8. Іди, красавчик. Іди, красавчик. Тут уже купили. Тільки покупали. Легай. Підождіться так. Ну ось, друзі. Лягай, тільки в сідушки не лізь. Хорош. Лягай, лягай, лягай. Вона не випирне все. На ходу. Та ні, вона спугла, вона зараз ляже. Здорово. Сідай там на сідушку. Сідай на сідушку, так. Так, хватає. Сім і шесть, так? П'ятнадцять. Восім. Восім, з одної сторони восім, з одної. Отак, друзі, відбувається продажа свиноматок. Це ще у нас хорошо вийшло, буває набагато хуже, які в тебе були. От дивись, оце в мене. Оце верх вікна, оце армопояс. Ми армопояс так зробили, знали вікна, і ось закінчується скинення. Далі 30 см, чи 25 армопояс. І він же армопояс став перемичкою для вікон. Для дверей все під один уровень. Поня, я перемички, ні уголки, нічого, просто армопояс, а під нижа палець. Суть того, що утеплен. Утеплен, так. Оце ось, оцей брусочок, оцей брусок, оцей пінопласт, перцем вікнули. Просто може і вікнати. Виска, чи вона туди між сідушок? Та вона стоїть, як у клопана. Все, так не бачить. Друзячки, кому треба буде свиноматка, скільки ми ще з цієї партії можемо відкривати максимум? Та ми знову продали. Одну Юра забрав, дві ще можемо продати цієї клітки, а остальних, хто останеться, оставим собі, бо нам теж здоровий. А ці ось будуть? А ці будуть вже на лютий місяць. Кому треба, теж позвонити. Ну я потім покажу, як буду продавати. Ото така. Ціна 15 тисяч гривень. За одну голову, за одну свиню. Так що то так. Хай у вас. А скільки у вас це виходить вже свиноматок? Це п'ята. П'ята, так? Да? Третя ваша. Три мої і дві ваші. Да. А ті нюрки не зачем вам? Ну, нюрка. Була нюрка сама. Да. Їм дуже подобається от іменно нюрки не їсть. От кантур їм подобається. Ну вона і в охоту приходить, вони саме лучше. Ну по молочності вона, звісно, слаба, але вона хорошо 9-8 штук витягує отлично. Вони спокійні і в охоту вони входять дуже хорошо. Ну, бачите, це видно. Все одно, якщо так правильно розбиратися, вона не являється материнською лінією. Да, оці білі це взагалі другі свині. А ті, да, спокійні, характер покладистий. Ну не дуже витягують. Не дуже витягують. Да. Молочка снизу. Ну хоча самі свині нормально. Ні, якщо покривати дюрком, то нормально, а якщо ландрасом, то... Ой, не думайте ландрасом. Не витягують. Я покрив не дуже. Тому що ми теж покривали. Ага, ну ви теж вкрили. Ні, поросята нормальні, ну при одлучці вони малувати. Це ви брали в мене в прошлому году, а в прошлому году дві, літом, так? Чи позапрошлому? Позапрошлому, на початку війни. А, позапрошлому, на початку війни. Прошлом? Да. Каждый год. Каждый год. Ну в цьому году, дай Бог, ще поки вони ці виростуть, це получається... Місяця 4 ще. Так. Да. 4 місяця, так. Да. Десь, ну туди, начало літа. Да. І рішимо. Да. Не вичищай, не вичищай. Не лазь там гамбі. У нас сараї зараз бетоні зроблені, ну труби залізні стоять на сливсечі. Ага. Поперемерзали, здовбали. А ти по чому брав пліти? Ну, 1200 плита і плюс привозка 8 тисяч. Доставка всіх плит 8 тисяч, ну це да, маніпулятор. Ну да, да. Отой дедушка привозив, що і мені зацепив навіс, оцей дровничок, той саме їм привозив. І вони брали теж трьохметрові, одна плита 200 кг. Ну саме головне плити є, а шлакобовки ще не бачу. Ще не бачу. Ну може ж буде Руслан робити в нього. Ринок покаже. Він не хотів підождати, бо там Руслан планує плити щільові робити, шлакобок у нього взяти. Ну,
поки він надумає, він вже ти купив, а якщо спієш, лакоболку візьмемо в Руслана і Рустама, вони будуть займатися цим. І якщо будуть, я потім покажу, як будуть вивозити оборудовання, робити зготовлення, я вам все покажу. Зварив я арматуру, як я казав, бо в мене длінних не було, метровки поставалися. Зварив, зараз хочу поміряти, скільки ж набралося в навозної ванної. Ванна там на 50 кубов, скільки вже набралося, ну, за цей період, поки вони там. Поміряємо. Борька, Аська біжать теж мірять. Давайте там, Вік, щоб... Віконце я чуть-чуть призакрив, бо мороз. А сюди йде. Давай я відкрию. І закрий. Угу. Так, дівки, тікай. Значить, напомню. По-моєму, тут, як ми запустили сюди поголов'я, пройшло, це, виходить, 3,5 місяця вже пройшло, як ми сюди запустили поголов'я. Слідуючих свиноматок, оце ще дві продамо з цієї партії, що поставалося, а ті, що остануться, оставимо собі, а слідуючих у лютому будемо продавати ось оцих. Тоже повибираємо, які краще продамо. Так. Тікай. Дай. Отут у нас сама низька точка. Опускаємо. О, все. Є. Зараз я вам показую верх щельового. А ось скільки на ось верх. А ось скільки набралося. Це внизу. О, та ще багато, да? Ну це ж сама низька точка. Тут перепад 45 см. Значить, в першій клітці буде зараз пусто, почти. Я помірюю зараз, да. Так, давайте цю тепер. Ось дивіться, ця точка сама висока, а та на 45 нижче. По ідеї, тут повинно бути сантиметрів 5-10. Перевертаю арматуру, щоб сухенька була. І дивимося. А мокрим уверх. Ось сама верхня точка. Давай. Все, о, арматура стоїть. Єсть. Верх щільових. Як я вам і казав, 10 сантиметрів. А ось скільки ще пустого. Получається ще разів 10 треба так, а може навіть більше. А це у нас вони 3,5 місяця тут. Бачите? І, значить, тікайте, бецаки. Значить, виходить, качати будемо в кінці літа. Десь кінець літа буде, ото вересень, десь ото в вересні, напевно, будемо викачувати. І то ще буде... Куди ти поліз? І то ще буде неповна. У вересні, в кінці літа, оцих всіх виріжемо, нових запустимо, і яма буде неповна. Як чому ми зараз міряємо? Ми вже почали цю партію потихеньку підрізати. Хто замітив, їх трошки поменшало. І я вам скажу, доволі таки непогані.
Так що так. А тут цих 18 штук, це кабанчики одні. Ну, я думаю, самий оптимальний – це по 15 голов у кожну клітку. Оцих, по-моєму, ще там 18, так? Да? Да, вроді би. А по свинкам, ось, допустимо, стоїть свинка раз, он свинка два, вон іде свинка три, і там ще дві п'ять. Ми три штуки вирішили з вікою собі оставимо, із цієї партії три нам хватить, а дві продамо. А потім оттуда ще теж, які не виберуть, оставимо собі. Просто, щоб опороси теж були, ці перві опоросяться, а ті там буде пробіл між ними. Коротше, отак. Вчора підключив води, набрав опять купу, це вже випили, виходить, за сутки. Свинку ми продавали вчора, не сьогодні. Це я вже на другий день дознімаю, а думаю, замірюю, бо завтра буде і осос. Ну, зараз пішли і вийдемо. Зараз я тебе там випущу тебе там. Борка. Чого ми поміряли? Того, що, виходить, були дощі. Ми надумали качати у п'ятницю. А в п'ятницю був дощ, все розстало, потекло. Я зрозумів, ну, що він не заїде. І ми отут дали йому зарані відбой. Договорились на понеділок. Тобто, а? Іди. Ух, ти ж уже така. Договорилися на понеділок. Понеділок буде завтра. Ну, а ви ролик будете дивитися в понеділок, а знімаю я його в неділю. І договорились на завтра. І в нас сьогодні мороз був мінус 5. Мінус 10. А, мінус 10? А, ночі 10, ну, днем і утром я встав, мінус 5 було. І на ночь опять стоїть мінус 10. Тобто завтра, ти дивись скільки. Завтра буде мінус 10. На понеділок. І якраз він заїде, ми викачаємо те, що там є, 11 кубів, а машина ж буде 20-кубова. І я думаю, відкриємо з тої сторони, або з цієї, як йому буде удобно. Та хай відкритий, хай подихає трохи. О. Під'їде або сюди, або туди. Там уже ж отак є, а отак це і виходить, докачаємо. Хай докача до кінця. Ну, я чую, він пустий буде їхати. Якщо 20 кубів, 11, хай він викача. Ну, максимум 12. А 8 кубів хай тут забере, щоб тут ще довше. У мене кришок немає, я ще кришки не купляв, хочу все заказати. І так нормально, тепло, хорошо. Пленкою заткнув, та й все. І от дивіться, виходить, що ми побачили, три, да, бо тим кабанчикам, де я міряв 4,5 місяця, ми їх запускали місячні, да? Місячні, от 3,5 місяця вони тут, оце друг на друга лізуть, 3,5 місяця, це скільки набралося, ну небагато набралося, дуже небагато, да? Яма здорова, і це якщо її не трогати, оце все поголов'я уберемо, нове запустимо, і те нове ще побуде, а потім тільки викачувати. Отак, ну я розчитував, правильно, так і є. На 50 кубів я розчитував на 100 голов. От зараз тут було, грубо говоря, 50, і з 50, 50 підніметься, і ще можна почти 50 вирости. Ну я думаю так, а там хто знає, літом, мабуть, більший перерозход, жарко. Ну, коротше, десь отак. Так що, друзяки, я номер оставлю під відео, кому треба по свиноматки, дзвоніть, там багато хто дзвонив, я казав, як буде продавати, я випущу відео, що вже є. Це по цим двом штучкам, а по цим туди в лютому місяці теж будемо продавати. Через місяць. Так, да, через місяць. Будемо продавати, позабираєте. Ну, коротше, отак, отак ми займаємося, крутимося, вертимося. Ну, а вам що? Всього найкращого і всім пока!